Артефакти бронзової доби середньовіччя 18 століття представили дніпровські археологи. Всі знайшли під час експедиції, що передувала будівництву Решетіловської траси. Усього зараз розкопали 3 поселення та 2 кургани бронзової доби. Унікальною є невеличка така знахідка вістря стріли. Це вістря зроблене, виготовлене на кістці, тобто не металеве, а саме кістяне. Вістря дуже тонка робота, я б навіть сказав, ювелірна робота доби фінальної бронзи 3200 років до нашої ери. Також знайшли амфору з північного Причорномор'я, скіфські стріли, козацькі монети та багато іншого. Такий діапазон дозволяє дослідити науковцям рух населення цією територією. Точну кількість знахідок зараз назвати неможливо, говорить Дмитро Тесленко, бо обробка матеріалів продовжується. Якщо ми говоримо про більш яскраві знахідки, то це в першу чергу знахідки цілої серії бронзових шил фіналу енеоліту, ранньої бронзової доби, шила існування яких датується 5200-4800 років тому. Заступник начальника служби автомобільних доріг України в області Олександр Коломійців каже, що розкопки строкам будівництва не заважають. Будівельники продовжують роботи в тих ділянках, де дозволяють археологи. Йдемо згідно графіку, тобто ці роботи були заплановані, тому, як можна сказати, там у цьому терміні револьверно, тобто вони виконують роботи, ми йдемо далі. Ні в якому разі, що не зачіпаючи роботи по виїмці цих історичних доказів. Усього на розкопках працює близько 40 людей. Археолог Ярослав Ярошенко розповідає, роботу значно ускладнюють погодні умови. Особливо дошкуляє спека, нам доводиться працювати ледь не з самого ранку, щоб якомога більше ефективно пропрацювати, і бо об 11 годині там вже знаходитись фактично неможливо. За словами Дмитра Тесленка, вони очікують знайти близько 1000 знахідок під час розвідок на ділянках, де запланована розбудова дороги. Науковцям залишилось дослідити ще 5 поселень і 1 курган. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.